обговорює музичко, що у Вінниці все кришує Вова Продіус, і на всі питання відповідає, що всі проблеми вирішить із Ярошем. Це просто ми зараз оприлюднимо аудіофайли, вони є. Я не розголошую якісь прізвища. На це музичко відповідає, що хоча Продіус йому теж товариш, але при цьому він повинен ділитися. Також радить провадити ілюстрації по повній програмі і по такій схемі. Їжджай по фірмам і кажи, хай дають гроші на революцію. Приїжджаєш і кажеш, гроші на революцію? А якщо хтось почне умнічати, пацани, до того, що я з вами... Олександра Музичко, от поясніть мені, я... як це має відношення до цієї справи, яку ми розглядаємо? Пацани, я з вами добре розмовляю. А до мене Санька Білий повинен приїхати з пацанами своїми, але вони голодні, холодні і злі. Але коли вони... яке це має відношення до справи? Я прошу вас не заважати роботі комісії. Ви тут запрошені. Це комісія депутатів. Будь ласка, ведіть себе вічливо. Будь ласка, не тикайте. Тикайте, будь ласка, так, що ви вважаєте за потрібне. Ви серйозна вихована людина. Не заважайте роботі комісії. Дякую. Ви ставили питання шановному доповідачу. Ви приходите кримінальної справи, отримали ця інформація. Ви відповіді на це не отримали. Жодна кримінальна справа зараз комісією не отримана. Ця інформація ніяким чином комісія не має перевірити. Немає можливості перевірити, що це за інформація, з якої кримінальної... Я ще раз хочу сказати, це ви не члени комісії, ви тут запрошені, ви не члени комісії. Не заважаєте працювати комісії. Я буду допомагати видалити для людей, які заважають працювати комісії. Я прошу поставити на голосування питання про можливість... Шановні колеги, я вас прошу, ми домовилися з вами... Пане депутат. Шановні колеги. Більше, ніж уявляти. Шановні колеги, я вас прошу, значить, у нас дуже високі емоційні наративи. Я вас прошу, всі сьогодні, члени комісії, а також експерти. Шановний пане, я вас дуже поважаю, але я вас прошу, для того, щоб ми не зірвали роботу комісії, і кожен міг отримати відповідь на запитання, які є, у всіх, я дуже бачу... Спочатку заспокоїти пана депутата, який весь час... Диктує тут якісь умови особливі. Микола Леонідович зацікавлений, щоб комісія так само працювала. По черзі будемо розмовляти. Кожен буде мати можливість висловитися. Я хочу звернути увагу і Олега Анатолійовича Однороженка, і Ярослава Леонідовича Бабича на те, що ви так само зможете самі незручні запитання, будь-які, які у вас є, задати. Для того, щоб ми не зривали зараз комісію, дайте можливість завершити доповідачу, і після цього ви можете задати всі запитання гострі, незручні, всі, які тільки ви маєте можливість сформулювати, і доповідачу, і всім іншим запрошеним. Тому прохання зберігати зараз робочу атмосферу і не зривати зараз роботу комісії. Прошу надати мені одну хвилину для коментарів. Ви отримаєте одну хвилину після завершення доповіді. Скільки вам ще треба на завершення доповіді? Мені на завершення доповіді потрібно 3 хвилини. Дякую. Давайте побачимо, що шановний доповідач буде нам розповідати про таблицю множення. Ми також маємо вислуховувати все це. Я ще раз наголошую, те, що тільки що було озвучено, немає ніякої юридичної, схоластичної чи не схоластичної відношення до цієї справи. Тому доповідайте по справі. Ми будемо фактами чи горлянками зараз змагатися? Я розумію, що ви хочете, щоб правда була відома. Якщо правда відома, ми заслуховуємо справу повністю. Робимо це публічно, в присутності преси, дивимося, наскільки законно чи незаконно діяли працівники міліції. Вимагаємо провадження прокуратури і дізнаємося правду. Якщо хтось правду не хоче знати, а хоче нею маніпулювати, то можна це робити поза межами депутатської комісії, яка є відкритою до всіх і для всіх. Ви говорите, він говорить, всі говорять. Яка не стосується справи. Просимо не робити оцінок відносно того, хто що говорить. Кожен має право сказати те, що він має. Хоче сказати, він має право це сказати. Після цього ми в обговоренні дамо оцінки, дамо запитання і висловимося. Тому прошу припинити зараз обговорення, завершуйте доповідь і після того будемо закінчувати. Дякую. Одна репліка буквально щодо емоційних моментів. Без репліки, якби, прошу продовжити. Якби справа йшла про звичайного озброєного злочинця, то воно би було просто в матеріалах провадження, і тимчасові слідчі комісії депутатські не збиралися. Але з огляду на суспільний резонанс, на зацікавленість суспільства встановлення об'єктивної, підкреслюю, істини, ми зобов'язані дати все, що у нас є, те, що ми можемо дати і маємо право по закону, а тимчасова слідча комісія, громадськість, журналісти повинні встановити оціночні судження. Ми не будемо його оцінювати ні негативно, ні позитивно. Те, про що ми говоримо, це дозвіл на інформацію
яку ми маємо право і можемо оприлюднити. Я зараз прошу включити кілька файлів. Я прошу поставити на голосування питання про заслуховування до даних аудіофайлів. Аудіофайли будуть надані журналістам. Це дозволена легалізована інформація. Потерпілих тут не буде і немає, оскільки Олександра Івановича Музичко немає в живих, на жаль. І ще раз ставлю питання. Просто існує кримінальний штраф. Шановні колеги, хто за те, щоб зараз заслухати файли, які пропонує представник Міністерства внутрішніх справ? Прошу визначити шляхом голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Можна невеличкий коментар? Шановні головуючі, можна все. Давайте ми зараз, що ви будете вважати, що є якась відверта питання, це робиться зумовно, це можна спростувати. І тоді є питання до їх позиції. Якщо вони вважають, що є відношення до справи цих матеріалів, то їх обов'язково висловити. Пане голово, давайте. Прошу, закінчимо зараз обговорення, заслухаємо файли, і після цього буде питання і відповідь. Я так розумію, дуже багато питань, оцінок, відповіді, все інше. Є питання, звідки взяті ці файли про... Пане голово, я вас прошу, давайте або порядок, або закриваємо засідання. Тому, якщо ми по порядку йдемо, спочатку виступи і все, а потім... Тому що це перетворюється... І немає сьомий епізод. Шановні народні депутати від владної більшості, ви хотіли слухати людей і громадськість, коли йшла революція. Будьте ласкаві, умійте слухати громадськість. Всі будуть слухати, будь ласка. Ви не хотіли слухати, давайте досить. Бо чесність ви слухати, давайте не закривайте рота опозиції і громадськості. Коли вас не було, ви нормально працювали. Ви прийшли, ви руйнуєте всю роботу. Ми закликаємо до порядку. Ви тиснете на людей, ви кричите, ви перебиваєте. Не перебивайте, я такий самий депутат, як вони. От я лише попросив вашу показу, щоб ми по черзі нормально працювали. Слухайте громадськість не тільки під час революції. Шановні колеги, я вас прошу заспокоїтись і почнемо. Ми слухаємо файли, це все обговорюємо. Чи будять ті файли доповідь? Потім запитаємо. Шановні колеги, ми тільки що проголосували про те, що ми заслуховуємо файли. Тому прошу вас не порушувати порядок, не зривати роботу комісії. Слухаємо файли, далі обговорюємо. Прошу. Будь ласка, сьомий епізод ходить програми. Є гай по фірмам, да? І ви лише тільки на революції, да? Там тільки на революції. А де вас, хто це на сьомий я вам добре знаю, а тому я в практиці в останні поїхати, так? Так їм скажи, да, пацанами, да, приїхати. А в нього пацани каже, ви сюди лодні і холодні, да? Я кажу, поїхати, коли люди кормять, а вони постійно, вони сюди його кимичали, в лодні, так? Сидять, їдять, ви вириваєте, забираєте, ось люди теж, так? Я так і роблю, Сашка, роблю. Тепер четвертий, будь ласка, питання. Четвертий і п'ятий, послідовно, будь ласка.